А тим часом не відступає і грип. Третій випадок смерті за цей гепідсезон зафіксували на Дніпропетровщині, а саме у Верхньодніпровську. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. За останній тиждень в області з симптомами грипу, типу H1N1 та ознаками ГРВІ до лікарень звернулися 16 тисяч людей, переважно діти. Майже 600 людей госпіталізували. По області під поріг станом на тепер не перевищено.